Майстер-клас графіки «Замок Палану» провели у дитячій художній школі у Мукачеві. На захід завітали діти віком від 7 до 11 років, які полюбляють малювати. Дуже тішить те, що є такі люди, які створюють для наших діточок щось, щоб вони відволікались на сьогоднішній час у воєнний стан, щоб вони могли зануритися у культурне мистецтво, щоб вони могли відволіктися від сьогоднішніх подій. Викладачка розповіла, що для діточок у художній школі планують проводити велику кількість творчих заходів та майстер-класів. На сьогоднішній день це замок Паланок, тобто ми більше беремо карпатські різні культурні речі, піднімаємо їх, тому що все ж таки як-не-як потрібно вкладати в дітей наші культурні цінності для майбутнього. Це ми малюємо графіку сьогодні, графічне мистецтво. Пізнаємо більше для діточок графіки у стилі фломастерів, працюємо фломастерами в різному стилі. Тобто, да, пізнаємо різні форми геометричні. І за допомогою цього дітки розслабляються і задовольняють свої потреби, щоб можна було розслабитися, да, і принести якесь задоволення для душі. Менторка організації «Поруч Мукачево» Вікторія Коновалова розповіла, що проект був створений для того, аби діти знайшли собі нових друзів та провели вільний час з користю. Такі заходи, які будуть складатися з майстер-класів, з творчих воркшопів, де дітки будуть знайомитись один з одним, соціалізуватись, да, в новому просторі, як внутрішньо переміщені, так і місцеві діти, дізнаватися багато чого нового, тому що тут будуть майстер-класи як з прикладного мистецтва до саунду, до діджитал всякого, да, від акторської майстерності до психологічних якихось тренінгів. Тобто, де діти будуть навчатися новому, дізнаватися нові сучасні професії. На проєкторі висвітлили фотографії історичної будівлі, аби діти змогли обрати, що саме будуть відтворювати. Викладач приділила кожному з учасників увагу та пояснила, як графічно відтворити замок Паланок. Чотирикутник чи п'ятикутник, правда? Так. Після того продовжуємо низ. Мама одної з учасниць майстер-класу розповіла, чому привела свою доньку сюди. Цю програмку малювання ми знайшли в телеграм-каналі, тобто я чисто випадково на закарпатській сторінці побачила, що сьогодні буде проходити захід, і позвонила, сказала, що можна прийти, тому ми вирішили прийти, побачити, подивитися. Моя дитина дуже любить малювати. Діти не тільки провели час з користю та змогли відтворити історичну будівлю, але й отримали задоволення від процесу.